której osoby konsekrowane życia, sestry, braty, święczennik, drogi Mariany, jakie razem z nami sobie także tutaj, jest na tej Eucharystii. Cogoryczne przeżywania naszego dnia bogoposwiecznego życia składają się w nieprostych umowach wojny i także w takiej napruzji, nie znamy, czy co nas czeka najbliższym czasem, сьогодні, найближчі дні, тижні. Ми постійно живемо в якомусь такому неспокої. І це все впливає на нас, на наше мислення, наше духовне життя, на наше щодення. Але також і думаю, що варто подивитися, що цей час, який ми зараз переживаємо, він має якесь таке особливе значення. Народження для неба Папи Бенедикта XVI, це також, думаю, для нас усіх є таким знаком видимим. Тому хочу, щоб ми сьогодні, переживаючи цю нашу урочистість тут, в цьому бенедиктинському монастирі, де є сестри і брати, де є це монастичне життя, щоб ми його пережили, власне, в такій задумі, щоб ми почали шукати глибше, що Господь нам хоче сказати через те все, що відбувається назовні, в нас, що Господь нам хоче сказати. Після відходу до вічності Папи Бенедикта, якось раніше я не помітив, але мав вже, її хтось мені подарив, попав мені в руки маленька книжечка польською мовою авторства Папи Бенедикта XVI. Це є лист про причини кризи в церкві. І довший час я якось її так медитував, молився, і, чесно кажучи, дуже глибоко якось ця книжка припала мені, тому що вона через авторство і натхнення Духа Святого, яке Папа Бенедикт мав, відкриває нам трошечки правду про нас. Там багато є тексту, всім раджу, щоб знайти собі і прочитати, помолитися нею, зробити собі іспит совісті, воно, напевно, нам всім не завадить. Але основні речі, які хотів би сьогодні звернути увагу в контексті і Слова Божого, звуки, які тільки що ми почули, нашої консекрації і всього того, що відбувається зараз в світі, особливо в нас в Україні. Як вступ, варто помітити, що сьогодні, коли ми читаємо і слухаємо слово з Євангелія від Луки, ми бачимо, що зустрічаються два світи. Є Симеон, праведник Божий, який очікує, щоб в мирі відійти. Є Анна, пророкиня, які перебувають в храмі, молячись і очікуючи на Месію. І є батьки, тобто мати, яка приносить Ісуса, і Йосип, опікун, які приносять, щоб принести Господу свого первородного сина. Можна сказати, що зустрічаються два світи. Старий світ, який є вірний Богові і чекає на Месію, чекає на виповнення всіх Божих обітниць, і новий світ у присутності Господа, Марія, Йосип, який приходить і об'являє це сповнення обітниць. Брати і сестри, це для нас також сьогодні є такий знак Божий, який Бог нам хоче показати через цей старий і новий світ, що сьогодні ми живемо таким старим світом. Ми молимося, ми очікуємо, ми просимо, особливо зараз, останній рік, про мир, про те, щоб закінчилась війна, щоб вже не гинули люди, невинні люди, яких вбивають в їхніх ж домівках. Але Господь нам хоче сьогодні показати, що Він хоче нам об'явити сповнення тих всіх обітниць, на які ми чекаємо і про які ми просимо. І важлива є поведінка Симеона, пророкині Анни, які є тими, які очікують в храмі. Це є теж такий важливий аспект, який сьогодні варто підкреслити. Чи щось помінялося в наших храмах
за період війни. Маю на увазі храм нашого серця. Чи щось помінялося? Чи щось помінялося в наших храмах? Маю на увазі наші монастирські каплиці, наші парафіальні храми. Чи щось помінялося? Можна зробити декорації, можна багато якісь зробити інших заходів, а йдеться тепер мені більше про вимір духовний. Чи стало більше людей? Чи стало з нашої сторони більше ініціативи, що люди мають можливість більше адорації, сповіді, більше брати присутність в Євхаристії? Чи щось помінялося? Важко це оцінити. Я не хочу бути песимістом, але можу сказати, не помінялось багато. Помінялось, але не помінялось багато. Могло би більше змінитись. Насамперед в наших серцях, потім, якщо є переміна наших сердець, могли би помінятись теж і ці насправді наші храми, які мають бути саме зараз таким вогнищем любові, вогнищем Божої присутності, в яких люди, які шукають, які сьогодні загублені, зранені, шукають зцілення і, власне, там мають знайти, в наших храмах, в наших монастирях. Чому не помінялося? Чому так важко ми піддаємося цій Божій формації? Чуємо в Євангелії, що дитя зростало в мудрості і в благодаті. Тобто так якби Господь хоче нам показати, що коли ти є відданий Богові, ти зростаєш, не деградуєш, а зростаєш в мудрості і в благодаті. Тобто сам Дух тебе наповнює, і тому ти стаєш Його знаряддям, знаряддям в Його руках. Чому ми так важко піддаємося цій Божій формації? Всі без винятку, думаю, що тут немає посеред нас кращих, гірших. Йдеться про те, що Господь хоче дати нам нове натхнення саме зараз, в цей наш день консекрованого життя. Перша причина, виходячи з роздумів Папи Бенедикта, це є криза духовенства. Сьогодні дуже часто ми чуємо про кризу віри, що багато людей відходить від церкви, була пандемія, зараз війна, що дуже багато людей розчаровуються через різні скандали, зловживання. Це правда. Але якщо добре придивитися так щиро, глибоко, то ми сьогодні переживаємо дуже велику кризу духовенства. Це наша криза. Криза нашої тотожності, нашої ідентичності. Вона полягає в тому, що ми сьогодні насправді переживаємо кризу віри. Ми сьогодні наче в загубленні, тобто ми людям говоримо про віру, людей навертаємо до Бога, але якби самі в те, що проголошуємо, не до кінця довіряємо. І це є основна криза. Сьогодні все частіше можна почути з уст духовних особ, чи це священників, чи сестер, чи братів, я втомлений, я вже не маю сили, я не знаю, чи це є моє місце, чи може мені треба поміняти, я вже так довго не потягну. Дуже часто це звучить саме тоді, коли ми не бачимо цього світла. Подивіться, коли Симеон і Анна на порозі храму зустрічають Марію з Йосифом, в центрі їхньої зустрічі є Ісус. І так має бути в нашому житті. Чи ми є на Євхаристії в храмі, чи ми маємо зібрання спільноти, чи ми робимо будь-яку зустріч для парафіян, чи це є діти в дитячому садочку, чи це є група старших людей, чи це є будь-яка катехетична група, чи це є група біженців, чи це звичайні люди, які прийшли до дверей нашого монастиря, щоб отримати кусок хліба. В центрі цієї зустрічі має бути Ісус. І тоді Він є господарем. Тоді немає мене. Він керує. Він керує тобою, ти стаєш його знаряддям. Він перемінює цю особу, яка приходить до тебе, яка відчуває цю любов, справжню любов. Відчуває, що вона прийнята, що вона не відкинута.
І це сьогодні дуже важливо, щоб подумати, якими ми є сьогодні консекрованими особами, якими ми є сестрами, братами, священниками, єпископами. Варто сьогодні це продумати дуже глибоко. Бог нам це дає дуже багато сьогодні знаків, але також і дає нам відповідний час благодаті саме зараз. Друге, виходячи з розмови Папи Бенедикта, те, що сьогодні дуже глибоко дотикає нашу церкву, це є криза спільноти, криза переживання по-справжньому своєї харизми. Харизми. Я коли молився, щоб шукати когось на конференцію, на цю нашу зустріч, відразу мені якось так на думку прийшов отець Вавжинець. І, чесно кажучи, сьогодні дякую Богові, що саме Бог його вибрав на цю конференцію. Не в контексті того, що він чудова людина, це ніхто не сумнівається, і багато має чим поділитися, але йшлося мені про це, що сьогодні дуже багато людей, які страждає, дуже багато людей страждаючих в лікарнях, чи в своїх домівках, які покинуті, які є, можна сказати, нікому не потрібні. І вони залишаються без нашої допомоги. Ми їм співчуваємо, ми їх там поклепимо по плечі, ніби підтримуємо, але ми не беремо участі в їхньому стражданні. І це мені теж показує, брати і сестри, сьогодні, що є якась криза сьогодні, що ми захищаємо себе, тому що якщо я знаю, що я вхожу в страждання другої людини, я відразу якби втрачаю себе, свій час. Я втрачаю те, чого так сильно, те, що так сильно захищаю. І це сьогодні свідчить про те, що сьогодні в спільнотах ми тратимо час, щоб одне одному щось доказати, щоб показати, хто тут головний, хто керує, хто має правоту, хто має останнє слово. Але замало в цих наших спільнотах сьогодні є, власне, цієї присутньої харизми. Варто часом навертатися, тобто повертатися до своїх засновників, до тих святих людей, яких Бог обрав як знаряддя, які засновували наші ордени, спільноти, наші згромадження, для того, щоб зрозуміти, що, до чого Бог покликав нас. Якими ми маємо бути? Ми не мусимо бути всі однакові. Ми маємо бути собою і маємо бути тими, яких Бог покликав саме до такої харизми, до такого способу життя, який є єдиний і неповторний. І це теж нам дасть дуже багато такої внутрішньої радості, коли ти знаєш, що ти є на своєму місці, і що ти не робиш те, що комусь подобається, чи ти це не робиш для фотографії, для якоїсь там слави, тільки ти це робиш для того, щоб прославити Бога в своєму житті, ти маєш радість. Ти приходиш втомлений, втомлена, може часом не маєш вже сили підняти, чи навіть стати на коліна, але ти маєш радість, бо ти стоїш чи перед Ісусом знаєш, що ти служиш Йому. Ти знаєш, що ти віддаєш себе для Нього, для тих, в яких Ісус є присутній. І третя криза, яка сьогодні нас дотикає, це такий страх перед свідоцтвом. Брати і сестри, ми любимо свідчення, ми дуже цінуємо і ділимося свідченнями святих людей. Маємо їх сьогодні багато, так як згадую сьогодні Папу Бенедикта. Ми тільки зараз, після його відходу до вічності, так насправді розуміємо, який скарб має церква. Достатньо відкрити яку будь його книжку. І Папа Бенедикт це є просто, ну, можемо сказати, сьогодні. Церква це ще до цього дійде, але що це є отець церкви, такий сучасний, наш, який Бог, якого Бог нам дав власне в цей час, який нам відкрив дуже багато правди. І це свідчення його життя, навіть ці останні роки його життя такого покірного, такого повного молитви, але в церкві і з церквою, в самому серці церкви,
pokazuje nam to, że дуже велике свідоцтво такої справжньої віри. Сьогодні люди, яких нам Бог дає на дорозі нашого життя, вони шукають свідоцтва справжнього. Вони шукають через наше життя зустрічі з Господом. Дуже часто ми боїмося свідчити, тому що почуваємо себе негідними, недостойними. Дуже часто нам бракує відваги сьогодні говорити про віру. Ми сьогодні швидше будемо займатися допомогою, якимись там матеріальними речами, будемо займатися якимись різними організаційними справами. І це нам добре виходить, ми в цьому є дуже-дуже добрі, і ми це вже маємо певні навики. Навіть за цей час війни ми дуже багато навчилися чого, але не в цьому суть. Це теж сьогодні прозвучало в конференції отця Вавжинця, що люди, яких Бог нам дає, вони часом не очікують від нас багато чогось, якоїсь там невідомої якої допомоги. Часом очікують звичайного нашого часу, любові, звичайного перебування з ними, товаришування їм. І це є свідоцтво справжнє, не таке якесь там штучне, якого сьогодні так багато. Сьогодні маємо дуже багато тих штучних, таких, знаєте, несправжніх акторів, які пробують показати, як має виглядати світ. Але це штучне, воно довго не триває. Воно дуже швидко проминає, так як і цей світ. Господь нас сьогодні взиває до свідоцтва. Ми часом скаржимося, що бракує нам покликань, все менше в наших семінаріях, в наших орденах, згромадженнях нових кандидаток, кандидатів чи кандидаток. Так, це правда, але це є наслідок браку свідоцтва. Наслідок того, що ми не даємо цього свідоцтва. Тому, кохані мої, переживаючи цей день консекрованого життя, ми маємо можливість піддатися Божому натхненню і піти за тим новим сповненням Божих обітниць. Тобто, якщо в центрі стане Ісус, не я, тільки Ісус, треба себе перекреслити, відсунути на бік, забути, сказати: «Господи, я зрікаюсь себе, свого егоїзму, своєї самозакоханості і взагалі я не хочу більше бути в центрі, тільки хочу, щоб був Ти». І тоді можемо почати нове життя, консекроване, де є віра, тобто є живі відносини з Богом, де, будучи в відносинах з Богом, я можу будувати справжні відносини в спільноті, і тоді я можу говорити по-справжньому про Бога. Не те, що я вивчив, те, що я десь прочитав і повторюю, тільки те, що я переживаю в своєму серці. Це є справжнє. Це є те, що і нам потрібне, і сьогодні потрібне цьому світу, а особливо нашій країні, яка так сильно страждає від цієї війни, яка сьогодні має тільки одну мету – вбити. Бачимо виразно, що одна мета цієї війни – це є вбивство, знищення всього живого, духовного життя, всього, що тільки може. Тому нашим покликанням є промувати це справжнє, глибоке, духовне життя. За мить будемо при запалених свічках визнавати віру, визнаємо її так щиро. Не так, що ми, знаєте, промовляємо устами, але серцем десь там собі про щось інше думаємо. Після визнання віри буде момент відродження, відновлення наших шлюбів, наших обітниць, які ми кожен на своєму етапі склали Богові. Переживімо це відновлення так, якби ми складали перший раз, так, якби це були перші наші шлюби, відразу після новіціату. Коли ти стоїш перед Богом, тобі руки, коліна трясуться, і ти відчуваєш, що це, ну, щось таке перший раз в твоєму житті, коли ти віддаєшся Богу. І повірмо в те, що якщо я по-справжньому буду вірити, по-справжньому буду переживати ці шлюби, Бог дає мені спасіння. Я вже в ньому беру участь тут і до нього прямую. Нехай це здійсниться тут і тепер в нашому житті. Амінь.